Пропоную розпочати нашу розмову не з ситуації на фронті, але з цікавої заяви нашого президента Зеленського. Він припустив, що Путін мав домовленості із західними країнами про напад на Україну. Цитую. Він неадекватна людина, тому що адекватна людина не може піти війною проти іншої держави повномасштабно. Він неадекватний або знав, що йому за це нічого не буде. А отже, були ті чи інші діалоги з іншими державами. Про це він сказав в інтерв'ю The New York Times. Ну і додав, що західні країни деякі досі залишають двері привідчиненими у відносинах з Росією на випадок, якщо раптом Україна програє війну. От як ви розумієте, зокрема, цю заяву, і чи є у вас розуміння, що за держави могли, по суті, погодити ось цей цинічний, злочинний напад Путіна? Ну, я би не сказав, що погодити, але приймати геополітичну реальність такою, якою вона є, у першу чергу, такі країни, як Угорщина, цілком могли. Не забуваємо, що у Німеччині є велетенське проросійське лобі, навіть їхній колишній канцлер Герхард Шрьоде є величезним симпатиком Росії, ба навіть обіймає конкретну посаду у їхньому Газпромі. Чи обіймав? Те, що, скажімо, та сама Німеччина свого часу на 70% залежала від енергоресурсів Російської Федерації, не таємниця. І маю нагадати, до речі, мені ніколи чомусь не говорили, що у Путіна є дисертація захищена якраз по тематиці того, що вуглеводні ні що інше, як зброя. Це було ще на початку нульових, але факт залишається фактом. Те, що ціла низка країн могла дивитися на нас, як на країну, котра не витримає нападу Путіна, таке цілком можна розглядати. Ну, а як відомо, гроші не пахнуть. І дотепер, скажімо, Туреччина заробляє у росіян велетенські гроші, а німецька фірма Spinner, виробник спеціального обладнання для вирізання із металу снарядів, безсоромно продала цілу партію цих верстатів Туреччині, а та потім перепродала у Російську Федерацію. За підсумками минулого року у Європі росіяни тільки прицілів накупили більше, ніж на 200 мільйонів доларів. Така сувора дійсно. Якщо ж говорити про саміт миру, який невдовзі відбудеться у Швейцарії, то президент України Зеленський також звернувся до Байдена та Сі Цзіньпіня з проханням особисто взяти участь у цьому саміті. Але ми бачили, що видання Bloomberg написало, що Байден, скоріше за все, не прибуде, бо з цього часу він може бути на іншому заході, де збиратимуть кошти на виборчу кампанію. Ну і МЗС Китаю заявили, що вони начебто виступають за мирну конференцію, але за ту, де буде і Москва, і Київ. Наскільки ось такий заклик нашого президента може бути успішним? Ну і як ви оцінюєте рівень представництва цих двох країн? Наскільки важливо, щоб саме лідери були присутні? Дуже важливо, тому що насправді все вирішується у Вашингтоні і в Пекіні. Чи може Пекін впливати на Путіна? Мій особистий погляд – може. Китайці мають дуже серйозні важелі тиску на нього. Хоча я би цю конференцію не перебільшував. Те, що це дійсно історичний момент і дійсно буде великий саміт, де буде представлено більш ніж 80 країн, це однозначно так. Я наполягаю на тому, що це початок пошуку формули, і ця формула буде обов'язково знайдена. Але я приведу конкретний історичний приклад. Найдовша війна США, яка взагалі в них була в їхній історії, це вже 21 століття, війна в Афганістані. 2001-2021 рік. Так от, вони шукали точки компромісу із талібанами більше року. Підкреслю, більше року. Це при тому, що геополітичні ставки війни з талібаном і війни України із Росією між собою неспівмірні. Але цей діалог треба починати, залучати туди якнайбільшу кількість держав. Треба в обов'язковому порядку, бо рано чи пізно якась формула та й буде. Однак пам'ятаємо слова Уінстона Черчилля. Наша мета – мир, однак шлях до неї лежить виключно через силу. Направду, яке буде бойовище, такі будуть переговорні позиції і в них, і в нас. Нам украй важливо, я тисячний раз буду повторювати цю тезу, зуміти обвалити Південний плацдарм, вийти на Північне по Азов'я, відвоювати Запорізьку і Херсонські області повністю, а тоді будемо думати і міскувати, як все ж таки цей переговорний процес має скластися. Бо ще маю на одному моменті наголосити, немає воєн, які не закінчуються. Закінчуються всі без винятку, навіть які тривають століттями. І немає воєн, які би не закінчилися якимось документом. Скажімо, в режимі перемир'я Північна і Південна Корея живуть досі, а Японія
і Росія офіційно перебувають у стані війни. Між ними також перемир'я. Тобто, ще за підсумками Другої світової війни вони не уклали повноцінну мирну угоду. Зараз окупанти намагаються всіляко завадити проведенню цього саміту, зірвати його. І аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що рашисти можуть розпочати наступ у бік Богодухова і Золочева Харківської області або населених пунктів уздовж Сумської траси з Білгородської області. Так вони прокоментували заяву президента про те, що окупанти сконцентрували нове угруповання десь за 90 кілометрів на північний захід від Харкова. Чи справді вони наважаться на новий наступ? Ну і, зокрема, яким регіонам він може загрожувати? На мій погляд, і Сумська область повністю загрожена, і навіть частково Чернігівська. Тобто вони можуть організувати цю так звану турбуючу операцію глибиною на 3-7 кілометрів, не більше, тобто все те, що є у сірій зоні, повністю реплікувати чи відтворити Харківську операцію. Давайте будемо чесними, дійсно, ми закупорили їхній рух, зупинили, сповільнили, але плацдарм все ж таки існує, і вони, направду, подають цю інформацію так, що вони мало не нову берлінську операцію організували. Чому це Путіну потрібно? Ми вже з вами розбирали все той самий саміт. Він показує країнам глобального півдня, що він щось може, що він може добитися якогось результату. І на превеликий жаль, резерви нам таки доведеться залучати, якщо вони до такої операції вдадуться. Але треба вже бути трошки навченими і мудрими, на відміну від цього так званого наступу на Харків. По перших 3-4 доби у нашому медійному просторі кипіло все так, що, мовляв, вже апокаліпсис, і ми програли війну. Противник не може діяти по-іншому. У стратегічному сенсі для нього так, поволі, але все ж таки закривається вікно можливостей. Великий американський пакет на марші, до речі, найбільший із початку цієї війни. Ось мали би запрацювати F-16, а в частині боротьби тільки з тими самими Су-34-ми вони можуть зробити докорінну революцію, а не буде застосування кабів, бо воно доволі дошкульне, до 100, інколи і більше, ніж 100 одиниць на добу вони можуть застосувати. Ми, направду, наситившись великим бронепакетом, якщо ж нам дозволять бити по території Російської Федерації, це також буде крок уперед. Я вважаю, що в цьому циклі сухої погоди у нас є шанс перейти до контрнаступальних. Збройні сили Російської Федерації наразі доводять північне угруповання військ в районі кордону до запланованої кінцевої чисельності та, ймовірно, розпочнуть лише обмежені наступальні дії в напрямку Суми-Харків, доки ось це їхнє північне угруповання не наблизиться до кінцевої чисельності, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. А чи розумієте ви, яка має бути ось ця їхня так звана кінцева чисельність військ? Тому що, якщо говорити про Харків, то ми з вами в ефірах неодноразово казали, що недостатньо їхнього угруповання для того, аби там оточити це місто, чи то взагалі на нього наступати. То яким може бути ось цей другий наступ у чисельності військ? Щоб прориватися до Сум і прориватися до Харкова, прориватися по-справжньому на обидва ці оперативні напрямки, треба не менше по 100 тисяч військ. Не 100 тисяч на обидва, а і на те по 100 тисяч. Чи це можливо? Теоретично так можливо. Мобілізаційний ресурс у них є у межах від 3 до 7 мільйонів чоловіків. Автоматів Калашникова виготовили поза 100 мільйонів. Вручити ще МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, і за родину, за Путіна, вмирали, вмирають і будуть вмирати. І неспівмірні втрати 1 до 8, а в деяких показниках 1 до 12, котрі склалися на Харківщині, для них можуть бути прийнятними. Але є момент. Так зване заміщення. Ми вже розбирали це дуже багато, але розберемо ще раз. Ми винищуємо їх у межах від 26 до 29 тисяч на місяць. І вони не відважуються зараз у себе проводити дійсно велику комплексну мобілізацію, щоб вийти на місячні показники у 40 тисяч особового складу. І виникає природне запитання. Якщо тільки такими темпами будуть мобілізовуватися, то вони ще до осені можуть не укомплектувати оці 200-тисячні армії. І найголовніше – техніка. Розберемо на простому прикладі. 40-тисячний корпус. 40-тисячний корпус по нормативах потребує 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і в межах до тисячі артилерійських стволів. 53-тисячний корпус має на цю хвилину 400 танків, десь у межах до 1500 бойових броньованих машин, правда, за артилерію вийшли на більш-менш адекватний показник.
Тобто сукупне забезпечення технікою ледве 60%, тих 40 треба ще десь взяти. Чи на складах ще є дуже багато мотлуху, є, але їхні ремонтні потужності зараз перебувають на найвищій точці своєї власної спроможності. Моя особиста позиція, вкотре на ній заактую, якщо на осінь вдасться, це для них буде дуже добре. Нещодавно Путін їздив, літав домовлятися з Лукашенком, і потім моніторингові пабліки писали, що начебто й до Білорусі перекинули російські ударні вертольоти, хоча їх там давно не було. Для чого, по-перше, перекидають? Ну і знову ж таки, чи вступить Білорусь у цю війну? Ну, Білорусь фактично в цю війну вступила. Ну ж на самому початку, у перші тижні, саме білорусько-російське угруповання з боку Білорусі у бік Чорнобиля висунулося, зайшли навіть у рудий ліс і там окопалися. І за моїми підрахунками, десь до пів року часу, допоки росіяни не переключилися на стратегічну авіацію, важкі удари з системами «Іскандер» із боку Білорусі завдавалися десь у межах, ну, до 700 пусків було. Це, направду, дуже-дуже багато. Де там і що, яке рішення ухвалив Лукашенко, щоб це припинити, мені дуже важко сказати. Практично немає ні аналітики, ні інформації навколо цієї теми. А чи може Путін, і на мій погляд, чи він звертався вже зараз до Лукашенка, коли до нього прибув кілька днів тому, щоб він йому умовно передав в лізинг його армію, чому ж ні? Запит точно зроблений. Чи на це Лукашенко піде, дуже важко мені сказати. Але розуміємо, що, знову ж таки, щоб нам було боляче і щоб по-справжньому звідти розгорнулися бойові дії, треба той самий 40-тисячний корпус. Не видно такого корпусу. Якщо на всю 1000-кілометрову зону кордону розташовано 20 тисяч війська, то це дуже і дуже добре. А в частині гелікоптерів, чому? Вони ж можуть удатися до божевільної операції якогось там десантування в бік чистолиття, тільки тут дуже важливо не виривати мої слова з контексту, та я всім даю сигнал, бо, на жаль, це дуже часто роблять. Я не знаю, як буде, я лише конструюю гіпотетичну версію. Оперативні радіуси дозволяють, Мі-8 може брати на борт до 30 озброєних десантників. Може, вони дійшли до абсолютного слабоумства і якусь десантну операцію, може би, і пробували організовувати. Або просто демонстрація сили, щоб ми на тамті напрямки обов'язково відволікали і так украй дефіцитні зенітні ракетні комплекси. Це також може бути таким маневром. Видання Forbes пише про те, що Збройні сили України не мають достатньої кількості важкої техніки і не можуть забезпечити нещодавно мобілізованих наших військових. Видання зазначає, що нестача важкої техніки настільки гостра, що нещодавно сформована 153-я бригада фактично перетворилася з механізованого формування на піхотне. Чи справді існує така проблема? Ця проблема існує з першого дня війни, підкреслюю, з першого. Ми ніколи і на цю секунду не були насичені бронетехнікою на 100% так, як нам цього би хотілося. Плюс, теж треба про це говорити, ми також зазнаємо втрат. Ну так не буває, що з боку противника нескінченні показники від танків до бронеавтомобілів, а в нас втрат немає. Також є, хоча з точки зору історичного процесу забезпечення нас бронетехнікою, ну то з часів Другої світової війни жодна держава у світі не отримала стільки бронетехніки, скільки отримали ми. Радянський Союз, якщо мені пам'ять не зраджує, за всю війну, що там був 4-тисячний кіло, чи навіть 6-тисячний у кілометрах фронту, отримав десь у межах до 12 тисяч різної бронетехніки, і масштаби були не ті, які є зараз, то за моїми власними рахунками ми щонайменше 4 тисячі різної техніки отримали. Зараз знов надходять дуже хороші новини від Іспанії. Щонайменше 19 танків «Леопард» 2А4 ми отримуємо. І пам'ятаємо, що великий американський конвейер почав свої маховики розкручувати. Але, знову ж таки, зброї багато не буває, і бронетехніки в тому числі. А в частині механізована бригада перетворилася на піхоту. Я би дуже так уважно і прискіпливо до цієї інформації ставився, бо ми тисячу разів переконалися, що противник уміє закидати потрібну йому інформацію навіть на дуже імениті світові медійні майданчики. Зрозуміло, що важка техніка більше потрібна для наступу. Чи можна припустити, що ось видання пише іспанське, що до червня нам мають прибути ці танки, також мають з'явитися і F-16, і, можливо, навіть дозвіл бити по території Росії. То чи можна припустити, що ми розпочнемо наступ у червні? Можна, але так дуже і дуже стримано.
Це кількість переліченої техніки. Ви все дуже коректно і грамотно сказали те, що нам насправді потрібно. Якщо це буде у великій кількості, чи навіть не у великій, добре, в достатній, бо в моєму розумінні навіть 12 машин F-16, якщо там висококласні пілоти, а я не сумніваюся, що вони дуже якісно підійшли до власної підготовки і достатнє ракетобомбове навантаження, то вони можуть зробити перевороти хоча б із тими самими Су-34-ми, котрі скидають дошкульні каби. Ми про це вже говорили. А якби на великих відстанях нам вдалося по-справжньому почати нищити їхню логістику, особливо залізницю, то минулого року, я про це маю сказати, ми все ж таки перебували у стані наступу на Запорізькому напрямку і в тій сумнозвісній лінії Суровікіна таки прорубали плацдарм 10 на 10 кілометрів. Просто, на жаль, ми недооцінили рівень закопування противника в землю. Але якщо до F-16 будуть ще і важкі бомби найрізноманітніших калібрів, а в них вони є, починаючи від 230 кілограмів, закінчуючи двохтонними, то там то в себе насправді могло піти веселіше. Військові російські пабліки повідомляли, що український дрон атакував начебто військовий об'єкт у місті Орск під Оренбургом. Це близько 1800 кілометрів від українського кордону. Ну, вже відомо, що, ймовірно, це був безпілотник головного управління розвідки. Мета їхньої атаки була станція радіолокації далекого виявлення цілей «Воронеж-М». Ну і раніше були повідомлення, що аналогічний об'єкт атакували українські безпілотники у Краснодарському краї. Про що свідчать ось такі атаки? Чи справді наші дрони можуть пролітати 1800 кілометрів, долати такі відстані? І що дає Україні те, що не працюватимуть ось такі станції? У прямому воєнному сенсі не дає нічого, але тут є кілька стратегічних геополітичних моментів, я точно не перебільшую. Це удар по системі, котра покликана захищати Російську Федерацію від потенційних ядерних ударів. Тобто це найвищий рівень ешелону, який існує у природі. І тут є глибокий, дійсно дипломатичний сигнал у всьому світу. Дивіться, ми це робимо своїми власними, недосконалими, хоча може вже і досконалими, безпілотними системами, і ядерного апокаліпсису не сталося. Путін не йде на те, чим лякає весь світ. А уявіть собі, якщо ви нам дасте дійсно багато добротної зброї, та ми війну зможемо закінчити. Даруйте за моє метафорування, за відносно короткий термін. Це момент перший. Момент другий. Ревізується їхня система протиповітряної оборони. Хвалені комплекси С-350, С-300, особливо С-400, до речі, вони дуже дорогі. Дивізіона, це 8-12 машин на світових ринках, фрахтуються у межах $1,2 мільярда. Це дуже багато. Вони є в турків, вони є в індусів, вони є у китайців. А якщо так, що вони не можуть цю ціль не побачити, ні знешкодити, особливо, коли ціль доходить до такої високовартісної установки, як «Воронеж-М», вона дуже високовартісна, одна установка коштує $1,5 мільярда, то виникає питання, а чи ці системи конкурентно спроможні. Отже, великі закупівельники на світових ринках, починаючи від Індонезії, закінчуючи тою самою Індією, задумуються, чи вартує надалі купляти російську зброю. А саме продаж російської зброї після нафти і газу було другою дохідною частиною, що стосується вільно конвертованої валюти. Є вільно конвертована валюта, є Росія, чи свого часу Радянський Союз, чи царська Росія. Немає, їм кінець. От у такому комплексі і вартує дивитися на те, що відбувається. Отже, ще раз підбиваємо підсумки. В прямому воєнному сенсі немає ніякого коефіцієнта корисної дії, але в такому широкому воєнно-технологічному і дипломатичному колосальний. Треба продовжувати. Але наскільки я розумію, ці РЛС здатні виявляти і балістичні ракети, то чи може це бути підготовкою до того, що ми все-таки отримаємо дозвіл бити західною зброєю по території Росії, і ця зброя буде безперешкодно пролітати куди потрібно? Думаю, що так, але тут треба трошки розвести нюанси. Вони не працюють на ближню зону, на 300-400 кілометрів у глибину. Вони розроблялися у першу чергу для потенційних пусків, скажімо, з акваторії Індійського океану, тих самих ракетоносців Огайо, чи з Атлантичного океану, чи з Тихого океану. От саме на цей тип зброї вони розраховані, бо ця зброя вистрілюється з надводного чи підводного положення височенно у космос до 6000 кілометрів. Там на точці заломлення переходить у бойове положення і рухається відповідно до тої цілі, яка їй там запрограмована і визначена. От саме проти
цих типу балістичних ракет стратегічного значення воно і розроблялося. Це знаєте, як дивитися у бінокль? Бінокль розрахований для того, щоб дивитися там 6, 8, 12 кратно уперед. Але він не розрахований на того, для того, щоб дивитися на 30 метрів уперед. Пане Петре, щиро дякую вам за цікаву розмову, за вашу аналітику і за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Генштаб Збройних сил України підтверджує, сили оборони здійснили вилучні удари по переправі і нафтотерміналу порту Кавказ. Нагадую також в Генштабі Збройних сил України, що сталося це наступної ночі після того, як сили оборони влучними ударами вивели з ладу пороми Керченської поромної переправи, які курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики. Ураження по нафтовому терміналу в районі порту Кавказ було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун», зауважують в нашому Генштабі Збройних сил України. І вибухи були прямо в місцях прицілювання. Точність ураження цілей дорозвідується. Наскільки точно дійсно летять українські «Нептуни», наскільки перелякані тепер, що нам говорить вибір цілей для цього влучання, нафтовий термінал, поромна переправа? Інформація про те, що «Нептун» доопрацьовується доволі серйозно, була неодноразова, і вона проголошувалась публічно. Тобто це не є таємницею. І не має бути таємницею, це зрозуміло. Україна дуже серйозно над цим працювала, і ми бачимо результати. Це не вперше. В ході, до речі, комбінованої атаки, яка була по Джанкою, по аеродрому і по системах ППО, незважаючи на те, що там знаходили уламки атакамсів, тоді ми пам'ятаємо, там діяли «Нептуни» теж. Це була комбінована операція по удару такому успішному. Ну і зараз от фактично українська ракета, яка летить на таку відстань і наносить успішні удари з точністю якою. Зараз це все дорозвідується, встановлюються точні, скажімо, наслідки, щоб їх подати. Але вже можна сказати, що точність, вже можна сказати про дальність, вже можна сказати, що це удар по-другому за величиною після Новоросійського порту в цій акваторії. Це теж треба розуміти. Чому от цікава там переправа? Справа в тому, що переправа, яка є, паромна, для чого вона використовувалася? Зокрема, паромна переправа, вона використовувалася для того, щоб мати змогу транспортувати на цих паромах вагони. В тому числі, залізничні вагони. Залізничні вагони, не тільки танкери з нафтою, а залізничні вагони, наприклад, переправлялися до Варни, в болгарський порт. З Болгарії ці залізничні вагони, вони причіплювалися, і нафтопродукти кудись їхали. Кудись транспортувалися, наприклад. Тобто це є ще й такий принцип. Звичайно, ви не перевезете стільки в цистернах одразу, скільки можна возити нафтовими танкерами, це зрозуміло. Очевидно, грузопідйомність зовсім не та вантажопідйомність, але разом з тим, і ось, скажімо, це позбавлення зараз Росії цих можливостей виведення з ладу. Друге, це сполучення з окупованим Кримом, тому що це логістика. Як би там не було, так, є міст, який виконує важливу функцію, але є ще й пароми. Тому бити по них і знищувати там – це теж важливо, це теж має свій результат. По-третє, все ближче Україна підбирається і до мосту Керченського. Це теж дуже важливо. По-четверте, я вітаю ці удари саме по цій смузі, як і по Краснодарському краю, куди був удар по нафтобазі, так само цієї ночі. Тобто це не тільки порт Кавказ, доволі таки продуктивна для наших сил оборони. І якщо ми говоримо про удари по Краснодарському краю, по Ростовській області і так далі, по цій смузі і по окупованому Криму, можна сказати, що в порту Кавказ є інформація, що там знищені ще й засоби ППО. Зенітно-ракетні комплекси, які могли потрапити під удар. Так, є й така інформація. А це означає, що Україна, крім того, що наносить суттєві збитки і ослаблює ворога, і веде послідовну стратегію по ударах по НПЗ, тепер уже і по виведенню з ладу портової інфраструктури, яка фактично покликана сприяти транспортуванню цих нафтопродуктів, це все означає, що і крім того, якщо ми візьмемо удари по Криму, що Україна, я думаю, не виключає на якомусь етапі все ж таки операції по витісненню російських військ з лівобережжя Херсонщини, по поширенню якихось дій в окупованому Криму, по подальшому його демілітаризації і, можливо, навіть там і сухопутних операцій з часом українських військ.
Тобто це все доволі таки серйозні удари по логістиці, яка в тому числі підтримує окупований Крим, яка в тому числі там задіюється. І ситуація, я думаю, що в Криму для окупантів значно погіршується і буде погіршуватися. Тобто це вже очевидно. Тому така от велика комплексність. І, до речі, от нарешті можна відповісти тим, хто дуже часто там підписникам, людям, які в мене запитували, а де ж удари по портах в Чорному морі російських, де удари по Новоросійську, де удари по інших, от вам удари. Тобто просто треба розуміти, що коли настає певний момент, коли з'являються для цього засоби, тоді удари і наносяться. Це не означає, просто для ударів недостатньо тільки бажання, яке безумовно є. Це ж потрібно ще й певні практичні речі і моменти. І коли до них доходиш уже, і коли це стає можливим, тоді удари і наносяться. Ну так, тому що треба для всього засоби і механізми для реалізації, як у всьому в цьому житті. Бо одного бажання, якщо бажати сидіти на місці, але при цьому не накопичувати ресурс, не виробляти, не виготовляти, і нам же ж до сьогодні, та й надалі нам по таких цілях не дозволять бити західною зброєю, тому все від нас залежить і не все і одразу, шановне товариство. Ну так буває, що хочеться вже, звісно, на вчора, на позавчора і на 10 років тому, але зараз бачимо, що активно відпрацьовуємо. Знищені засоби ППО, та Олександр, а як же ж так? Вони ж мали відбивати чи ні, чи я щось не розумію, а вони знищуються. А де тут зламалося? Ну, так буває, це ж уже не вперше. А тому що атаки комбіновані. Не будемо розкривати всі секрети, вони доволі таки комбіновані. І вони для ворога, ну, скажімо так, далеко не завжди є спроможності перехоплювати. Якщо от давайте, от просто подивитися навіть, ну, на інший приклад, зараз не з цим. Інша ситуація, як на території, на окупованій частині Донецької області вразили С-400. Одна ракета. Ну, там був не Нептун, там був Атакамс. Ну, і американці навіть написали, що ракеті більше 30 років, яка була застосована, понад 30 років їй. А вона там взагалі ще 80-х років, кінця 80-х, навіть більше. І от фактично нею було уражено систему, було знищено, ну, скажімо так, було знищено і пускові установки, і радар. І при цьому є відео, яке є в мережі, як дрон, який моніторить це все, зависає, і бачить, що 6 пусків ракет було здійснено системою С-400. Вони відбивалися, ну, нічого їм це не допомогло. От система мільярд доларів коштує. Одна. На секундочку. Тобто, ну от вона мала би діяти. Я хочу подивитися на Індію. От я чекаю, коли Індія відмовиться врешті від С-400, і взагалі всі відмовляться, країни від С-400, як від систем неспроможних. Це ж реально от те, що Росія зараз втюхує там цим країнам і хоче продати, то це не можна купувати. Я сподіваюся, що ці країни зроблять висновки і не будуть цього купувати в Росії за такі кошти, поповнюючи їхній бюджет і купуючи абсолютно неефективні системи. Тому вочевидь, ППО зараз не є остаточною панацеєю. Вочевидь, є способи, які знаходяться і дають можливість, скажімо так, обходити це. І ось це дуже важливий момент. Ну і крім того, я думаю, що досвід ударів по окупованому Криму, де дуже багато систем, продемонстрував, що навіть щільні системи ППО можна обходити і можна наносити удари. В тому числі через перевагу саме західних систем озброєння багато в чому. От, власне кажучи, я думаю, що це є, в принципі, важливо, як мені здається. Крім того, ну, знову ж таки, знаходять способи, як це робити. Вони дуже цікаві. Я думаю, що колись в книжках їх опишуть. Якщо не напише зараз десь «Нью-Йорк Таймс» чи «Вашингтон Пост», звичайно, до того. У нас і так буває з витоками інформації різної. Але я сподіваюся, що ми про це почитаємо, і це, ну, насправді дуже цікаво. Тому що це багато в чому змінює і трансформує війну, умови ведення війни і поле бою. Де наше ППО? Ось цим питанням задаються мешканці Татарстану в Російській Федерації. Атакували російські Татарстан дрони. Зокрема, вони були помічені в районі Казані. Один з них впав у Атнинському районі, а летів в напрямку заводу «Оргсинтез». Що треба розуміти про «Оргсинтез» і про те, де ж... Де, я давайте ще раз відповімо росіянам з Татарстану. Де їхні ППО? Все ППО захищає Москву, захищає інші райони. І я вам їм пояснюю. В районах ведення бойових дій. Так. Прикриває війська російські, так називаємо СВО. Ну, що вони хотіли? Війська Путіна. Їм ще ППО давай. Ну, так.
Хто ж їм дасть? Зараз, ну, беріть і зробіть свої системи, купіть системи. Мініханов вже ж дав ключ до розгадки цієї теми. Він же сказав, що треба думати про своє. Ну, то от об'єднуйтесь, думайте про своє. А та звідти системи, які були у вас на бойовому чергуванні, а поїхали десь, наприклад, на Донеччину чи Луганщину, чи в окупований Крим, поверніть їх. Ну, наприклад, зверніться до Кремля, поверніть своїх військових, які воюють в Україні. Заберіть, все буде просто. Автономізуйтеся від Кремля, ухвалюйте самостійні рішення, згадайте, що ви все ж таки колись взагалі прагнули стати незалежною державою. Ну і, до речі, є багато зараз татар, які проживають в Європі і не тільки, і вони борються за Татарстан, активісти, тобто вони така діаспора, але вони борються, вони гуртуються, в них є об'єднання. Ну це реально. І вони мріють про те, що Татарстан стане вільним, незалежним в майбутньому. Тобто є й такі рухи. Ну от Мініханов дав підказку, але ж це ніяк не складається. От я думаю, що от причина, от дуже добре, ми з вами говорили неодноразово, що дрони треба запускати по Татарстану навіть тільки з причин реакції от там мешканців і Мініханова. От на них це діє, на москвичей би це б не подіяло, не пробрало би їх. От. Вони живуть людина людині вовк там. А тут все ж таки ще от щось таке є в глибинці, да? От вони починають задавати питання. Ну так от задавайте питання. Йдіть до Мініханова, їдьте з Мінігановим до Путіна, якщо зможете пробитися. Та от задавайте питання. Ніхто не пустить і не відповість. Їм ставте питання. А чому так? А як так відбулося? Ми ж така країна, друга армія світу. Все ж так прекрасно, захищений, готовий к ядерній війні, ко всьому. Ну як сказати? Виявилося, що не так, дуже. Так же ж кажуть. Так же ж у них каже пропаганда. Так же ж їх змушує повірити. Так як же ж так сталося? Що от уже дрони летять, і ради тому немає. І продовжують летіти. Ну, Пригожин уже питав, де боєприпаси. Що з ним сталося? Він теж улетів назавжди в один кінець. А нікого, ну так, а треба запитати, щоб з іншим результатом було. Це ж можна по-різному питати. По-різному, по-всякому. Але, боюсь, відповіді вони ніякої не почують. І не ні, почують, ну, почують. Держіть і всього вам доброго. Ракет нету, ПВО нету, я перефразирую. Да, що случилось? Нет, ПВО нет, ракет нет. Ну ви держитесь там, всього вам доброго, до свидання. А що случилося з підводним флотом, паромами і всім іншим, вони утонули? Або да, вони утонули. Да. Ну дуже просто, а як? Буде дуже просте пояснення. Да. Ви праві, нова реальність і, можливо, нова ера в українській війні. Ось так говорить неназваний американський посадовець. Це він каже для видання New York Times, яке підтверджує про те, що є дозвіл, хоча й обмежений, Білого Дому бити по цілях РФ. Водночас там кажуть, що Пентагон заявляє про незмінну позицію. The New York Times з посиланням на неназваних посадовців в Білому Домі пише, що Байден під тиском своїх радників і ключових союзників дозволив Україні завдавати обмежених ударів по території Росії зброї американського виробництва. Доручив він своїй команді забезпечити, щоб Україна могла використовувати зброю від США для контрвогню в Харківській області, давати відсіч російським військам, які нападають або готуються до нападу. І наша політика щодо заборони використання ПТРК або ударів на великій відстані всередині не змінилася. Пентагоні водночас поки не підтверджують інформацію щодо дозволу ударів по території РФ. І 30 травня, але трохи ще до цих публікацій, речниця Міноборони США Сабріна Сінг заявила, що політиці американського оборонного відомства не сталося жодних змін. Водночас, ну ми так і прогнозували, що десь таке буде. Мені ще це, знаєте, так подобається, що Байден таємно дозволив Україні бити. І таємно передав атакамся, але всі ми знову про це знаємо, так? Це, я не знаю, ну це я не можу втручатися в редакційну політику. Значить, тих, хто про це пише, це вільні медіа, вони вправі вибирати ті заголовки і повідомлення і тези, які вони вкладають, і той сенс. Але мені, ну от як таємно, якщо всі читають, що таємно дозволив, але ми вже це знаємо. Оце для мене завжди було унікально. Ну, але тут менше з тим, в принципі, десь, ну, по-перше, як ми і передбачали по цілях. Так. Тобто те, що от я говорив, що одразу все не можуть не дозволити. Ну, наприклад, не впевнений, що дозволили би вдарити по порту Кавказ. І я отак так думаю, що ні. Ну, і нафтовому терміналу. Є такі думки. Можливо, з часом. Я, до речі, не виключаю. Не може бути нічого категоричного.
От я абсолютно не належу, тому що, до речі, до того табору людей, які постійно, знаєте, категоріями говорять, ні, цього точно не буде. Ну, точно не буде, це виключено. Бо вже досвід цієї повномасштабної війни, повномасштабної російської агресії мав би навчити, що багато чого відбувається з того, що ще два роки взагалі ніхто не міг передбачити тому. Добре міг сказати, що США нам дадуть атакамси, ще й дозволять вдарити ними по території Росії. Ну, сказали би, та ну, ти, що ти говориш. А зараз події розвиваються. І я думаю, що, тому я й кажу, що я не думаю, що з часом вони можуть дозволити і по Новоросійську бити. Я б не виключав цього. Просто зараз є обережний підхід, вони хочуть подивитися, як піде, вони будуть моніторити реакцію Росії, зараз вивчати. Нічого ми з цим вдіяти не можемо, тому що у них залишається ця послідовна позиція, що треба перевірити реакцію Кремля, що вони будуть робити, як вони будуть діяти, що вони, не просто заяви, які робити, ну що будуть, як діяти, які кроки там і так далі, і так далі. От, власне кажучи, і тому, а далі все може збільшуватись, тобто далі цілі розширюватись. Тут важливо що? Важливий прецедент, приклад, що це дозволено. І чому так, як от говорили, що це дозволено в першу чергу для ударів по військових цілях, які знаходяться вздовж російсько-української ділянки кордону, Білгородська область переважно, ну, я думаю, буде Курська і Ростовська, удари по тих силах, які готуються заходити сюди, в Україну на окуповані території вести бойові дії, по техніці, яка там скупчується, по боєприпасах, які вони стягують, і так далі. Тобто, по всьому тому, по пускових установках С-300 і тому подібне. Ну, по всьому тому, що вони планують, або є ризик, що вони можуть застосувати там зараз на Харківщині, Сумщині, Донеччині і так далі. І це вже є прогрес. Ну, я думаю, що незабаром ми побачимо. Тобто, вже ж це стало явним, певні удари вони будуть відбуватися. І що важливо, що таким чином, мені здається, США посилають ще й сигнали відповідні, от те, про що ми говорили, і Китаю. Тому що формулювання, яке вживається, не треба забувати, не просто для підтримки України, а й через те, що Китай став активніше підтримувати Росію. Так. І відповідно через це ухвалюються певні рішення. Тому посилають сигнал Китаю і китайському мирному плану. А аеродроми, наприклад, які знаходяться на відстані до 300 кілометрів від України і в Ростовській, Воронезькій областях, Шайковка, звідки тушки 22М3 злітають, які стріляють Х-22 ракетами 32, що вкрай непросто збити нам, вони теж більш ніж за 200 кілометрів від кордону з Україною. На них можуть дати добро, бо це ж воєнна ціль, це не НПЗ, це поки що не Новоросійськ, це не якісь те, що ще лякає, да? Не ядерні, не установки для виявлення ракет ядерних і не лише РЛС типу Вороніжа. По цьому можуть дати добро? Можуть, але, думаю, не одразу. Теж на не це одразу. Потрібен час. Все бо з них же ракети тут, летять на нас. Просто, тут, ну, так воно зараз робиться, і отак воно, такі підходи є. Я думаю, я не виключаю, що можуть дати нам таке право, просто десь не одразу, але поступово, поступово, а потім якийсь момент ми навіть і не дізнаємося, воно так станеться ще раз і полетіло, і вразило, і все. Гаразд, добре. Ну, тобто, ну, я думаю, що це може бути, я цього не виключаю, але, ну, я допускаю, що не одразу. Ну, і нам ще ж треба так же ж теж пам'ятати, що тут важливо не забувати, що потрібно, крім всього, скажімо так, пам'ятати про те, що і бити потрібно, але ще ж і щоб ракети постачали, не забували. Да, цілий багато, щоб на все ж вистачило. І реакція вже є. Є реакція. Гроза всього. Автор ідеї судного дня, удара возмездія, написав пост. Довгий, безсенсовий, але коротко зачитаю, бо тут на початку виніс він всю суть, значить, того, як буде відповідати Росія. Я про Дмитра Медведєва. Він пише, значить, вся їх воєнна техніка і спеціалісти, які воюють проти нас, будуть знищуватися як на території Б України, я не знаю, це він, мабуть, бивший, чи, ну, він же ж хворий пише, так і на території інших стран, якщо оттуда наносяться удари по території Росії.
Це він уже йому примарило, що не знаю, що з Франції будуть атакувати. Париж бомбить Москву. Росія виходить з того, що всі далекобійні засоби пораження, пише, приміняємо Україну, і вже сьогодні напрямую управляються воєнослужащими стран НАТО. Ну, найомників нашов. Це ніякая не воєнна допомога, каже Медведєв, а участь в війні проти нас. І такі їхні дії цілком можуть стати казус беллі. Він уже про це згадував, казус беллі, в кожному через один пост. НАТО придеться визначитися, каже він, як кваліфікувати наслідки можливих ударів возмісті. От вони і є по техніці, об'єктах військовослужбовців окремих стран блоку в контексті статті 4 і 5 Вашингтонського договору. Гляньте, згадав уже і про це. Ну, каже, значить, опасні вредні заблуждення, і розцінює Медведєв індивідуальну допомогу країн НАТО про те, що НАТО буде отримувати відповідь такої руйнівної сили, що сам Альянс просто вже не зможе стриматися від того, аби втягнутися в конфлікт. Далі ще є там і тактична ядерна зброя, і що там тільки. Ну, все зібрав одне. Це вже реакція? Це вже боятися? Чи рано ще? Ну, як тут пояснити, в принципі? Такі стани паралельні, психічні. Я не можу в повній мірі в сферу своїх професійних знань, вони не поширюються на ці, скажімо так, специфічні речі, пояснити. Але я можу сказати, що ну, а що ще залишається говорити? По-перше, ми цю риторику вже чули. Ми через неї проходили неодноразово. І них стран будуть наноситися. Так що ж ви не нанесете? Ну, от завжди я задаю питання. Тому я скажу так, що безумовно треба відгавкуватися. От те, що ми чуємо зараз, це відгавкування. Ну, треба відгавкуватися, треба говорити, треба погрожувати, треба знову ж таки прореагувати, щоб десь хтось оце прочитав, переклав на Заході і подумав, що ні, та може ми притримаємо це рішення, може не будемо розголошувати наші таємні рішення, да, значить, і публікувати їх в медіа. Ну, це виключно на це. Ну, це просто позиція така відгавкування, давайте ми щось скажемо, щоб нас котре злякалися. От і все. Ясно. Ну, тобто оце удар возмездя і цього і знищення... Ну, Медведєв обіцяв удар возмездя за Крим. Судний день прям за нього, да. Ми, да. До речі, вчора теж згадували, щось немає. Так, да. Де він? Де? Нема. І не буде. Да. І Криму в них не буде. А в нас... Олександре, від душі я вам сьогодні кажу дуже дякую. Дякую, на все добре. На все добре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військового природосліджень, Ірина Узлова була разом із ним.